вирішила визнати недійсними 237 тисяч 3 бюлетеня з виборів депутатів Полтавської міської ради. Сьогодні відповідними районними у місті Полтава комісіями виборчими Київської, Октябрьської та Ленінської буде знищено ці бюлетені. Зараз в процесі друку знаходяться нові виправлені бюлетені виборчі, де вказано правильно міська організація партії, і ми впевнені в тому, що вибори в нас відбудуться вчасно саме в Полтаві. Така інформація, міська виборча комісія також збиралася запросити журналістів і надати свій коментар з цього приводу. Тому, я думаю, що без паніки нам потрібно зараз на це реагувати і не шукати. Ну, це я була присутня при цьому, при їхніх вирішеннях цих питань. Вони оперативно, злагоджено робили всі кроки, які передбачені в цьому випадку. Отже, перейдемо до порушень, які зараз станом напередень голосування. Вибачте, уточнити, ці бюлетені, які будуть вже недійсними, вони коли надійшли в Полтаву? Були вже тут у нас? Вони були надруковані, передані районним у місті територіальним виборчим комісіям. Вони там знаходилися. Районним їх мали сьогодні передавати. Наскільки я знаю, згідно з законодавством, сьогодні ввечері мали передавати. Давно вони знаходилися, ось щойно побачили, чи не давно в місті взагалі ці всі люди? Ну як, ми знаходилися по термінам, як то повинно було бути, так вони знаходилися. Тобто давайте, якщо ми не будемо зараз мішати наше з їхнім, ми не виборча комісія, давайте нехай вони все ж таки, ми їх самі просили про те, щоб вони зібрали свою прес-конференцію і розповіли, що і як сталося. Щоб не було кривотолки. А хто помітив помилку? Звернувся представник партії «Совість України», прийшов з заявою про те, що у виборчому бюлетені сталося помилка. Тобто представник партії «Совість України»? Так. Ну, ми також це помітили на дошці, на стенді офіційних матеріалів Полтавської виборчої комісії, в приміщенні міської ради є такий стенд, там висіли у вільному доступі ці зразки цих бюлетенів. І справді, коли йде список міська організація партії, то можна помітити, що одне слово обласна. Ну, воно якось так справді відділяється. Ну, коли на момент того, коли я вже прийшла до них і звернулася, і сказала, тут ось, напевно, що помилка, то вони вже про це знали. Ну, тобто, і вже приймали дії і рішення з цього приводу. Так, продовжуємо, так? Про порушення. Про порушення, так. Ми можемо сказати, що на сьогодні дуже розповсюдженим порушенням серед більшості кандидатів є використання фіктивного соцопитування. Тому що згідно статті 53 будь-яке соцопитування, яке надруковано у ЗМІ, повинно містити організація, яка його проводила, вона повинна містити найменшу похопку, з якою соцопитування це допущено. І от 21 жовтня спостерігач Кременецького речовпора зафіксував те, що кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олексій Матюшенко. І надруковано було соціологічне опитування, причому було підписано, що його проводив Київський інститут соціологічних опитувань. Там було написано, що він набирає 30%. Матеріал містився під заголовком «Гадяч може залишитись без депутата обласної ради». І у кінці була агітація про те, що потрібно йти на вибори, потрібно голосувати. Ми вирішили перевірити цю інформацію, зателефонували до довіреної особи. Ми зв'язалися з асистентом генерального директора Тетяною Красковською і вияснили, що вони жодного соціального опитування в Гадячі не проводили. Вони написали колись ЗМІ, що було спростування, тому що використали їх ім'я без їхнього відома. Як тільки вийшов матеріал, вже наступного дня Базар Медіа в Україні, це друковане видання, котре і надрукувало соціологічне опитування, вона надрукувала спростування щодо розміщення рівної соціології від блоку Петра Порошенка. Редакція вибачилась перед усіма. Коли спілкувалися з редакторами, вони сказали, що вони не перевіряли, хоча редакція повинна перевіряти наявність, бо вона несе відповідальність за це.
сказала, що їм просто заплатили гроші, як за рекламний матеріал принципі, вони його і розмістили. Але наступного ж дня було вже розміщено спростування з приводу цього. Така ж саме ситуація два рази була з Юрієм Бубликом, який на своїй сторінці Facebook так само використовує нашу групу ефективної соціології, тому що два рази з ним зв'язувались і намагалися дізнатися, хто сам проводив її. Мені особисто було відповідь, що це наші прихильники, але неофіційно, так. Тобто вони працюють у штабах їхніх опонентів. Вони їх не називають хто саме, але ще другий раз, начебто вони надають їм соціологію, і вони її використовують. Хоча ми вже попереджали, що це є порушенням закону статті 53 Закону України про місцеві вибори, де знову ж таки зазначено, що будь-яка соціологія повинна містити підприємство, установу та організацію, що проводили соціологічне опитування, та оприлюднювати результати такого опитування, пов'язаного з виборами. Я продовжую. Насправді маніпулятивну соціологію застосовували декілька партій, політичних сил чи місцевих організацій. В своїх друкованих агітаційних виданнях вони розповідали, що впевнено долають 5% бар'єр на цих місцевих виборах, але ніяк їм не підтверджено цими даними не було. Тобто про це цю інформацію ми вносили на карту порушень сайт Опорами, opora.ua.org, і на карті порушень на Полтавській області внесені ці випадки. Тобто і команда Гриценка, громадянська позиція в газеті було, і партія простих людей Сергія Капліна було розміщено таку інформацію про те, що вони дали 5% бар'єр. Ми про це писали і попереджали їх, що ну, не потрібно трішечки. Це маніпуляція думкою виборців. Звичайно, що вони читають і думають про те, що раз партія надає цей 5% бар'єр, то треба ж їх отримувати. Ну, це не дуже добросовісний хід. Так? У нас є проблема те, що виборці, на жаль, вони не так цікавляться законом. Тобто, якщо вони хочуть голосувати за чесного кандидата, так якщо обирати більшість, то в принципі усі так хочуть. Вони його не читають, тому ми кожного разу, коли говоримо про будь-які порушення, ми закликаємо, щоб не тільки кандидати вели чесну боротьбу, а також самі виборці, коли вони говорять про те, що ми хочемо, щоб чесні люди правили, були на високих посадах, так? То щоб вони так само цікавилися законом, тому що соціологія, хибна, це також порушення закону. Добре. Якщо це порушення, так. Що ще було зафіксовано спостерігачами опори? Було зафіксовано випадки розміщення передвиборної агітації у громадському транспорті. Такі випадки сталися і в Полтавському районі у автобусах приміського сполучення, і в Губинському районі були зафіксовані, і в Миргородському районі були також зафіксовані випадки, коли ззовні і зсередини автомобільного засобу було розміщено цю агітацію. Цього робити не можна, в законі це чітко прописано. Взагалі таке враження, що деякі кандидати і партії зробили навпаки. Використали недозволені законом засоби ведення агітації, а статтю 60, яка обмежує певні кроки, вони взяли для себе на вооруження і застосували технології чорного піару, брудної агітації, надання недостовірних даних про кандидата, що є порушенням статті 60, декілька пунктів, пункт 9, частина 9, і по пунктах там чітко написано, що забороняється робити. У багатьох матеріалах друкованих різних кандидатів і партій було зафіксовано, що в цій газеті міститься не програма партії, а якась певна інформація про іншого кандидата,
в тому числі з образливими словами, в тому числі з приниженням, з використанням якихось, звинувачень на адресу іншого кандидата. Тобто замість того, щоб писати про себе, поливаємо друге. Також до брудних технологій ми можемо віднести розповсюдження листівок, які не виготовлялися самими кандидатами. Про це ми вже говорили на другому столі ДПС, що кандидати зверталися до правоохоронних органів і рідне місто, і «Свобода», здається, так, пан Юрій Бублик. І вони передавали ці матеріали до правоохоронних органів, щоб вони не виготовляли таких листівок. Звичайно, що це є порушенням. Що ще це фіксували? Фінансування кампанії не з виборчого фонду. До Полтавської обласної виборчої комісії з 17 партій 11 станом на 22 жовтня було подано 11. Із 17 було подано 11 проміжних фінансових звітів про надходження і використання коштів їх виборчих фондів. В межах цих виборчих фондів повинна проводитися фінансування, виготовлення агітаційних матеріалів, розміщення зовнішньої реклами, замовлення роликів інформаційних, політичної реклами на телебаченні. Тобто ми констатуємо те, що не всі партії відзвітувалися вчасно, і більшість з них, ну, на 19 жовтня, коли вони повинні були подати крайній срок ці проміжні звіти, було в Полтавській обласній комісії всього-навсього 4 звіти. На момент той, коли вже повинно було бути 17. Тому з цього можна зробити висновок, що політичні партії, чия передвиборна агітація і реклама розміщені у Полтаві, з якого фонду вони фінансувались, ким вони замовлялись і хто відповідальний за розміщення цієї інформації, визначити неможливо, тому що неможливо відстежити рух цих коштів. Далі. Що ми ще забули сказати? До Полтавської міської комісії, до слова, з 22 зареєстрованих суб'єктів виборчого процесу, станом на 22 було надано 14 фінансових проміжних звітів. З приводу чорних технологій, можемо ще сказати, от 21 жовтня спостерігачем Донецької мережі «Опора» був зафіксований такий випадок, це те, що застатньо. У Покровському районі розповсюджували інформаційний бюлетень, який називався «Зворотлянська правда». З елементами чорного піару він був проти кандидата на посаду сільського голови В'ячеслава Соловова. На даний момент він балотується від політичної партії «Відродження». Так, у селах Лукищиця, Головач, Заворство, Мунівка, Баташкова, а також Косарівка невідомі рознесли у кожен двір та газету, яка очолює діючого Зворотлянського сільського голови. А також кандидати на цю посаду і кандидати в депутати, крім цього, Полтавської районної ради та Полтавської обласної ради. Ми з ним спілкувалися. Він сказав, що він жодного відношення до цієї газети не має, тому що на першій сторінці було надруковане його інтерв'ю, де він розповідає про себе, начебто, що раніше він був з нашим нинішнім міським головою Олександром Має. Був у партії регіонів, але на даний момент він перейшов у партію «Відродження», тому що, як там було написано, вона належить близькому другу Віктора Януковича. Звісно, що це чорний піар, і він вже написав заяву до міліції, та на сьогодні, поки що замисників, хто саме це робив, не знайдемо. За останніми даними «Опори», громадянська мережа, статистика порушень зафіксована на 22-е, уже 668 порушень по всій Україні. 668 порушень. Із них 380 фактів незаконної агітації, 193 факти підкупу виборців, 38 фактів порушень з боку виборчих комісій, перешкоджання роботі спостерігачів 23,
кримінальне втручання 17, виборчий процес, зловживання адмінресурсом 16. І ось така статистика. За останніми даними МВС в нашій області, можливо, хтось з вас уже бачив, 85 уже заяв щодо порушення виборчого законодавства і 20 з них по місту Полтава. Наші спостерігачі теж і вчора у тому числі викликали міліцію неодноразово, писали заяви, пояснення до правоохоронних органів, складалися протоколи з приводу розміщення агітаційних матеріалів у заборонених місцях, з приводу незаконного ведення агітації, тобто неможливості відстежити, хто замовником є реклами. Навіть у Пирятині був такий випадок, що на новому білборді кандидата було фломастером написано «Відповідальний за випуск». Такий-то, такий-то. Ну, тобто, фломастером дописувати, ну це вже таке собі іздівательство над виборчим законодавством. Тобто перед виборами така відбувається стихійна агонія оцих порушень, застосовуються усі можливі методи. Тому ми маємо 85 заяв, з яких за 5 відкриті кримінальні провадження, що не можна радувати. І 4 складено адмінпротоколи, які понесуть за собою накладення на порушників штрафів. На це ми сподіваємося. Можливо, ми поговоримо в режимі питання від.